Український гондольєр у Вінниці. Чоловік облаштував річковий човен, і тепер усіх охочих катає південним бугом. Має власну уніформу та навіть виводить італійських пісень. Річкову прогулянку у Вінниці здійснила наша знімальна група. У капелюсі, червоній сорочці та з шовковою стрічкою на поясі. Саме в такому вбранні зустрічає вінничан місцевий гондольєр Віталій. А на пристані біля нього і Джульєта. Таке ім'я сімейній реліквії гуменюків дав батько Віталія, який понад півстоліття тому власноруч виготовив човен. Дідусь колись зробив цю гондолу. Можливо, він для рибалки. Але при цьому він ще й освічився моїй бабусі на цій гондолі. Сімейна традиція освічуватись свої коханні на гондолі мною продовжена. У середині гондоли для зручності чоловік вмонтував нові сидіння, купив подушки та встановив електромотор, аби пересуватися річкою було простіше. Мистецтвом її керування човняр володів нещодавно, адже, як виявилось, тут необхідні особливі вміння. Для початку я пішов на курси керування плавзасобами, а коли я вже вийшов на самому човні у воду, безумовно, хотілося веслом навчитися керувати. Я багато передивився відео в Ютубі, я багато перечитав інформації про те, як це робиться. Завдовжки гондола Віталія сягає більш як 9 метрів, а завширшки – півтора. І хоч розміри, каже чоловік, близькі до оригінальних венеціанських, її форма та вага не зовсім відповідають стандартам. Гондола в оригіналі, вона зроблена з 7 видів дерева і натуральної деревини, клею, тому її вага приблизно 600 кілограмів. Мій дід в свій час робив із водостійкої фанери. За рахунок цього вона має ту саму прочність, але в два рази легше, вона десь 300 кілограмів. Охочих відчути себе у Венеції, за словами гондольєра, удосталь. Зазвичай покататись приходять закохані, тож своє місто чоловік вважає особливим, адже гондол в Україні більше нема. Півгодини такої річкової прогулянки коштують 250 гривень. У такий спосіб чоловік хоче зібрати кошти, аби здійснити свою мрію – відкрити українську школу гондольєрів. Івана Ілліна, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер.